хотим игрушок. Да, игрушок. Висим. Висим. Снеговички. Девять. Чекай, где я буду? Девять рыбок. И лечу з накид. Не треба, не треба. Я же собі не налила навіть. А здесь пример. 1 плюс 3 сколько будет? 10. Печенюшек. А тут 1 плюс 3 морских котика. 4. Вух, 4 котика. 1 плюс 1, 2 слоника. 2 слоника. 2 слоника. Так. 4. 2. 2 лабенятка. Дві лилечки. Три баранчики. Один ящерка. Два мінус один. Одна ящерка. Чотири песики. Чотири бобри. Это кротики. Чотири кротики. Тогда я приклад подивлюся. Десять чайників. Два верблюда. Два верблюда. Три тваринки. Я б мені видала тут і клей. П'ять тваринок. П'ять котів. Два їжечки. Всі б їжечки. Три ялиночки. Чотири кажанчики. Это летучая мышь. Чотири... А как ты говоришь? Кажани. Чотири кажани. Кажани, кажани. Шість змійок. Чекай, чекай. П'ять мінус два. Три яйчка. Три яйчка. Дев'ять. Бегемотиков. Бегемотики. Десять. Ой, дев'ять. Вісім мурашок. О, так ліпко. Дев'ять. Ти можеш пальчиком считати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Восім цвіточків виросло. Вот. І останні десять цыпляток. Десять цыпляток. А де ваша азбука? Ой, я не взяла, я перепутала.